На даний час ведеться масштабна робота по розборці конструкцій даху та горищного приміщення. Біля 10-12 квартир знаходяться під осередком пожежі, тому що над ними проводиться розбірка конструкцій. Ускладнюється гасіння пожежі численними пустотами. Приміщення архітектурно застаріле, давнє, і вся штукатурка виконана по очерету і по дерев'яній обрішітці. Так виглядає подвір'я будинку номер 9 після пожежі. Всередині вогонь знищив 400 квадратних метрів площі. Не дивлячись на те, що під час гасіння було задіяно 13 пожежних автомобілів, вогонь встиг знищити частину першого, другого поверху і дах. Уся конструкція може обвалитися у будь-яку хвилину. Пані Тетяна внаслідок пожежі залишилася без даху над головою. Є потолочок, але він прокапує, тому що пожежники у нас добре л'ють, добросовісно. Тому туди ще зайти не можна, навіть з пола воду вбрати. Там так, водички. І з потолка ще капає. Можливо, він рухнув. От ця пожежна не пострадала, по сусідам пійдемо. У нас старий двір, ми всі друг друга знаємо, тим більше тут по 40 років прожили. Діти у нас тут повиростали. Горсовет Орловський тут був, вони рішають, вони приглашали. Орловський вже сьогодні був? Так, да, він був з утра, часов 9 утра. Ну, в принципі, толком он ничего ясного не сказал, конкретного. Решает. Было принято решение о том, что временно люди будут отселены в наш фонд для временного проживания, с ними будет заключен временный договор. После этого будем готовить решение исполкома для того, чтобы договор заключить через решение исполкома на год, а временно на один месяц. Будет оказана материальная помощь, она будет оказана не только районной администрации, но и городским советом. То бишь, есть два разных источника, поэтому эта материальная помощь будет оказана индивидуально каждому. У результаті пожежі загинув чоловік, власник однієї з квартир. Причини загоряння наразі невідомі. Валентин Блях, Олексій Росомахін, «Факти».